17 на годиннику. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. За виготовлення листівок, які розпалюють міжнаціональну ворожнечу, затримали жителя Кам'янця-Подільського. Про це повідомив начальник підрозділу обласного управління Служби безпеки України Вадим Головчук. За його словами, затриманий був учасником російської національної організації та курував спільноту у соцмережі, у якій підтримував російську агресію проти України. Він створив групу антиукраїнського спрямування. Ну і ця вся діяльність проводилась під афішою такої, є така російська націоналістична організація «Національне свободільне движення». Він отримав, скажімо, таке доручення підготувати листівки, спрямовані на, ну, скажімо, провокацію міжнаціональної ворожнечі між українцями, в даному випадку йде мова про поляків. Нам вдалося вчасно відреагувати, і ми там змогли, скажімо, попередити факт поширення цих листівок тут у нас в регіоні, зокрема в місті Кам'янець-Подільському. Дівчинка з політравмами, яка потрапила в аварію в ніч проти 30 травня, наразі дихає самостійно, без допомоги апарата штучної вентиляції легенів. Про це повідомила головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні Наталя Зимак-Закутня. За її словами, стан дитини лікарі оцінюють як середньої важкості. Інших двоє дітей перебувають у травматологічному відділенні. Одну з них готують до виписки, повідомила Наталя Зимак-Закутня. Нагадаю, троє дітей перебували у салоні автівки, яка врізалась у лісовоз на в'їзді у Хмельницький. За кермом легковика був екс-директор Департаменту освіти та науки Хмельницької міськради Роман Миколаїв. У Шепетівці вперше за несплату аліментів у боржника вилучили автомобіль. Машину ВАЗ затримали поліцейські на Грицівському посту за допомогою комплексу відеоконтролю «Рубіж». Про це повідомив начальник управління Державної виконавчої служби у Хмельницькій області Роман Касянюк. Стосовно Шепетівки, то там перебуває рішення суду, де боржник майже 3 роки не сплачував дитині жодної копійки. Даний виконавчий документ до нас надійшов із Тернопільщини за належністю, оскільки боржник змінив місце проживання. І завдяки нашим діям по арешту і розшуку даного транспортного засобу, останній зараз вилучений у боржника, готується його визначення вартості і майно перейде на реалізацію. В результаті відкритих торгів в системі СЕТАМ майно буде реалізовано і кошти підуть на погашення заборгованості, яка зараз станом на сьогодні становить понад 33 тисячі гривень. У Хмельницькому найбільшу суму аліментів – 150 тисяч гривень – виплатили після продажу автівки та половини квартири боржника. За 5 місяців в області погасили борги зі сплати аліментів у сумі 66 мільйонів 200 тисяч гривень. Кошти від вилученого майна передали на утримання 22 тисяч 426 дітей. На зовнішнє незалежне оцінювання з фізики сьогодні не з'явилися 62 абітурієнти з Хмельниччини. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. На іспит зареєструвався 791 учасник. В області діяли 3 пункти тестування. У Хмельницькому національному університеті, Міжрегіональній академії управління персоналом та Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Останнє ЗНО відбудеться 13 червня з хімії. У Хмельницькому абітурієнти складатимуть тести у 3 пунктах. На тестування з цього предмету зареєструвалися 822 учасники. Фонтани на Хмельницькому майдані Незалежності цього літа не працюватимуть через аварійний стан мереж, які постачають до них воду. Про це повідомила начальник відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяна Циб. Нагадаю, фонтани планували оновити у рамках проекту реконструкції майдану, який розробили у листопаді минулого року львівські архітектори. Тоді начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Василь Новачок повідомив, що для реконструкції фонтанів необхідно 5 мільйонів гривень. Цього року коштів на це у міському бюджеті не передбачено. Фонтани на головній площі області у цьому році не запускали жодного разу. Так, саме так вони виглядають зараз. Побудували їх наприкінці 80-х років. Під час реконструкції площі повідомив завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури у Хмельницькій області Сергій Шпаковський. Спецавтомобіль для
Автономного забору донорської крові отримала Хмельницька обласна станція переливання крові. Про це повідомив її головний лікар Ярослав Столяр. За його словами, автівка надійшла як гуманітарна допомога. На цьому транспорті можна виїхати у будь-який населений пункт області та здійснити забір донорської крові. Подарований автомобіль розрахований на 3 робочих місця, має кондиціонер та дизельний генератор. 14 червня медики обласної станції переливання крові вперше виїдуть спецавтомобілем на вулиці міста. Команди Хмельницької області завершили виступ у всеукраїнських дитячих змаганнях із футболу «Шкіряний м'яч» у цьому сезоні. Збірна Хмельницького ліцею номер 17, яка виступала у групі 14-річних гравців, посіла 2-е місце на зональному етапі всеукраїнської першості. Ліцеїсти, які грали у категорії 12-річних, зупинились там на 3-му місці. Серед футболістів 13 років у зональному фіналі команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 2 стала бронзовою призеркою. Кращий результат показали 11-річні футболісти. Вони єдині з Хмельницької області вийшли до фіналу і стали срібними призерами змагань. Нашу область представляла команда НВК номер 9 «Успіх» міста Славути, яка, скажімо, приємно нас вразила, дійшовши до фіналу і поступилися лише сильній команді Львова. У львівській команді, треба сказати, що всі навчаються в спеціалізованому класі. Але, тим не менше, це тільки додає престижу нашим срібним призерам, які показали змістовну гру і посіли почесне 2-е місце. 15 спортсменів із Деражні представлять область на чемпіонаті України з пляжного волейболу серед учасників віком до 14 років. Змагання стартують 14 червня в Затоці Одеської області. Туди команда виїхала сьогодні для проведення навчально-тренувальних зборів, розповіла тренер волейболістів Юзефа Слівінська. Каже, спортсмени хочуть випробувати тамтешній пісок. За всеукраїнську першість зіграють 13 дівчат і 2 хлопців з Деражні. Загалом на чемпіонаті України з пляжного волейболу змагатимуться 78 команд. Головними суперниками для своїх вихованців Юзефа Слівінська вважає волейболістів з Рівного і Чорноморська. Ми провели в себе першість дорожнянської дюж віком дітей від 5 року та молодші. Це підготовка була до чемпіонату України. Діти пройшли сітку на 12 команд, зіграли. А 3-4 ми робили турнір міжобласний, в якому прийняла участь Вінницька, Житомирська і Хмельницька область, 16 команд. Також від 5 та молодші. І діти пройшли і набрали рейтинг. І відповідно того рейтингу, який вони посіли на цих змаганнях, заявлені на чемпіонат України. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось.